спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Я в суботу був у бабусі на городі, а там всі грядки кроти зрили. Звідки вони беруться? Як на мене, вони лізуть з-під землі. Колись в одного багатія була спільна нива з бідняком. Вони разом її засівали, тільки на різних наділах. І ось одного року в багатія не вродило. Зате у бідняка заколосився хороший врожай. Можливо, він у своє збіжжя більше праці вклав? Який у мене хороший урожай. Ні, ти чудово знаєш, що вродило на моїй половині. Ні, це мій наділ. Але хай нас Бог розсудить. Завтра зранку приходи з людьми, будемо судитись. Багатій у Бога не дуже вірив, тому вирішив схитрувати. Вирив уночі на сусідській землі яму, спустив туди сина і притрусив зверху соломою. Сиди тут, синку. Коли я зранку запитаю, чия це земля, ти скажеш глибоким голосом, що це нива багатого, а не вбогого. Второпав, батечку, так ми заберем весь урожай бідняка. Боженько, наш любий, скажи, чия це нивка, багатого чи бідного? Багатого, багатого, у нього добре вродило. А, я казав, що моя, казав. Твоя правда, твоя нивка. Так проглаголив Божий глас. Не слухайте багатого брехуна. Це нива бідного. А замість мене говорив його син ями. Тато, а що Бог існує? Існую, існую. А ти тепер будеш завжди під землею жити і рити ями на чужих полях. І вся земля буде моя? Уся, уся. Отак на землі з'явилися кроти. Тепер вони все життя блукають у ґрунті. І вся земля їхня. Шево, Ніку, ау. Я прийшов забрати легенду про крота. Віддавайте. Той землю хотів чужу, а ти хочеш усі легенди України? Так от тобі, побудеш хробаком до наступної серії. Нічого, нічого, я ще розциклююсь і заберу наступну легенду. Напевно, кроти не винні, що про них таку легенду склали. А що робити, коли вони футбольне поле зриють? Моя бабуся у їхні нори вставляє під кутом порожні пляшки. У них залітає вітер і свистить. А, збагнув. Від цього кроти нервують і йдуть геть. А ми йдемо додому. Усім рівного поля і казкових пригод.